Це звичайний пейзаж спального району. Кондиціонери практично на кожному вікні, і з кожним роком в літню спеку їх стає дедалі більше. Містяни говорять, на зовнішній вигляд будинків увагу не звертають. Головне, щоб у квартирі було прохолодно. Погода, бачите, яка? Пускай придумають щось взамін кондиціонеру. За границей є в Європі такі речі, які там кондиціонери немає. Все нормально, все отлично. А если дети, представьте, по такой жаре дети, малые дети в квартире. Только бывают шумные кондиционеры, тогда они могут помешать соседям. А то, что капает, обычно вот эти трубы вон, вот те, они как бы стоят так, что стекает вода только вот на клумбы или куда-то в сторону. У старих правилах благоустрою на те, хто і як розміщує кондиціонери, уваги не звертали. Тепер їх теж не заборонили, але вирішили, техніка не повинна псувати зовнішній вигляд фасадів і відповідати загальній кольоровій гамі будинку. А що робити людям, у яких не встановлені кольорові рішення для фасаду? Таких людей безліч. І як будуть їх ці обмеження? Ну, фактично, я поясню, на практиці. На практиці це означає, що якщо захочуть там до людини достібатися з приводу установки кондиціонера, то це можна буде зробити. І ніхто не збирається завтра демонтувати, ну, звичайних людей кондиціонери. Але якісь правила, на мій погляд, адекватні, сучасні, вони повинні бути. У мерії наголошують, більш суворими вимоги насамперед будуть для власників приміщень та кондиціонерів на центральних вулицях міста. А правила пропишуть таким чином, щоб перевіряючі не використовували їх для здирництва. А от з особами, що розмістили парковки електросамокатів та заправки для електромобілів, обійшлися більш категорично. Їх обмежили на вимогу містян, які скаржились на появу електрозарядок на будинках. Тож відтепер заборонено встановлювати електрозарядні пристрої на території парків, рекреаційних зон, скверів, садів, майданів, на пішохідних і велосипедних доріжках, пляжах, прибудинкових територіях. Електрозарядки дозволено розміщувати не ближче, ніж за 20 метрів до житлових будинків і з обов'язковим облаштуванням місця для паркування. Ми за зарядки, ми за те, щоб електричні автомобілі количество росло и развивалось. Мы за, в том числе, и городской транспорт, который будет на аккумуляторах. Да, но мы против того, чтобы на фасадах домов размещались заправочные станции, чтобы люди не могли выйти из подъезда. З'явились у правилах благоустрою Харкова й такі поняття, як гіроборд, гіроскутер, моноколесо, електросамокат, електровелосипед. Щоправда, обмежити або врегулювати пересування на цьому транспорті містян за умови, що йдеться про власні електроприлади, депутати не можуть. Тож вирішили врегулювати питання розміщення станцій прокату та обмеження швидкості електромашин, які є у прокаті. Ми договорились, де вони будуть встановлені, яке кількість сьогодні самокатів буде в місті Харкові. Чому яке кількість? Тому що сьогодні в місті Харков хотіли завести 5 тисяч самокатів, як мінімум, і зробити вакханалію, яка є в інших містах. Мы договорились, где они поставили. Мы договорились, какое количество сегодня оптимальное для города Харькова. И мы договорились, что мы с ними проводим такую работу, координируем все совместные действия для того, чтобы не было вакханалий. Вы знаете, что мы договорились об определенных ограничениях по скорости. До речі, врегулювати рух на власному електротранспорті планує найближчим часом і Верховна Рада. До парламенту подані два законопроекти, які передбачають заборонити керування електросамокатами людям молодше 16 років, зобов'язати надягати застебнутий мотошлем для поїздки та заборонити перевозити вантаж та пасажирів. Дозволити пересування на електросамокатах планують тільки спеціальними велодоріжками, а в разі їх відсутності – по краю проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччю. А за порушення планують встановити адмінштраф. Марина Ніколаєва, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости».